Мешканці району та сільгоспвиробники не задоволені результатами діяльності головного управління Держгеокадастру в Запорізькій області. Про це повідомив депутат районної ради Олександр Баша на нещодавньому засіданні сесії райради. Він запропонував колегам затвердити текст звернення з цього приводу до президента України, Верховної ради, Національного антикорупційного бюро, Кабінету міністрів, Запорізької облдержадміністрації та інших установ. У документі зазначені конкретні скарги. Зокрема, невдоволення у місцевої влади та громадян викликає те, як в обласному Держгеокадастрі розпоряджаються землею сільськогосподарського призначення державної власності. Головне управління Держгеокадастру Запорізької області, як орендодавець земель сільськогосподарського призначення державної власності, одноосібно вирішує питання щодо поновлення, укладання та перегляду умов договорів оренди вище зазначених земель. Так, з 20 листопада 2012 року по 1 червня 2016 року закінчився термін дії 47 договорів оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності у Мелітопольському районі на загальну площу 1338 тисяч гектарів. З вище зазначених договорів оренди земельних ділянок лише один договір поновлений з ТОВ «Агровільна» на площі 334 гектарів та одна земельна ділянка площею 48 гектарів передана громадянину для ведення фермерського господарства. Протягом зазначеного періоду головним управлінням Держгеокадастру в Запорізькій області на території Мелітопольського району проведений тільки один аукціон з продажу права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності площею 39 гектарів на території Новопилипецької сільської ради. Як стверджує депутат, такі дії призвели до значного зниження надходжень земельних податків до місцевих бюджетів. Відмовлено в продовженні договору оренди ТОВ «Агроїл». Підприємство продовжувало оброблювати землю тільки в 2014 році. До бюджету було перераховано 350 тисяч гривень за використання даної земельної ділянки. На підприємство було накладені штрафні санкції в розмірі 480 тисяч гривень. ТОВ «Агроїл» припинило використання даної земельної ділянки. На протязі 2015-2016 років і по теперішній час земельна ділянка не оброблюється. Кошти до бюджету не надходять. Відмовлено в продовженні договору оренди 247 гектарів і фермерському господарству «Наталія». Головне управління Держгеокадастру в Запорізькій області також відмовило продовження договору оренди ВК «Мелітопольський Агрос», який користується земельною ділянкою площею 13 гектарів та сплачує до місцевих бюджетів податки та збори. Звинувачують працівників Держгеокадастру в Запорізькій області і в порушенні чинного законодавства. Так, без погодження з Астраханською сільською радою Мелітопольського району, головне управління Держгеокадастру в Запорізькій області передало вищезазначену земельну ділянку в оренду для ведення фермерського господарства колишньому керівнику головного управління Держгеокадастру в Запорізькій області пану Гашенко. Всього ж, без погодження з Астраханською сільською радою Мелітопольського району, без аукціону, головне управління Держгеокадастру Запорізької області оформило пану Гашенку оренду на 7 років на 187 гектарів. Після докладного переліку претензій до роботи установи Олександр Баша оголосив вимоги до керівництва держави та НАБУ. Просимо вас притягнути винних працівників ГУ Держгеокадастру в Запорізькій області до відповідальності за злочинне зволікання з видачею дозволів на розробку документації землеустрою, надумані відмови з даного питання, роздачу земель без проведення аукціонів. Всією землею повинні розпоряджатися місцеві органи влади, а не антинародна організація в особі Держгеокадастру. Після обговорення депутати підтримали текст звернення та висловили сподівання, що цей документ не залишиться без уваги відповідних державних структур.